Тропічне навчання. Черкаські школярі відбувають уроки під барабанний дріб капель. Напередодні задощило зі стелі 33-ї школи. Там від весняного паводку потерпає весь поверх будівлі. Освітяни і батьки школярів запевняють, уже 3 роки повідомляють профільний департамент про постзимові сюрпризи. Однак і далі навчаються у тропічних умовах. Мої колеги покажуть, як саме. Третє речення. Хто співає, свище плаче, а ніхто його не бачить. У цьому затишному кабінеті школярі нині вивчають Солов'їну, та за дверима класу вирує стихія. Із коридорної стелі через дірявий дах вже кілька тижнів стікає тала вода. Волога, кажуть вчителі, вже поширилася й до класів. Та набирається між стінами лужа. Внутрі, між стінами, між класами є зазор, бо тут витяжка йде, і там пустота. І коли діти відповідають біля дошки, ми стоїмо з вчителями, воно капає там. Даховий дощ накриває 2 крила будівлі. Та найбільше вологи припадає на тутешній музей імені Симоненка. Вітри, наповнені талою водою, тут виносять що 2 години. Ось тут з утра були калюжі. Це технічки прийшли, і, звісно, це витягли. Бачите, воно мокре, воно ж не висихає. Окна, вон запотівши, вся сирость. Уперше дощ зі стелі тут зафіксували ще 3 роки тому. Тоді на ремонт спрямували майже 140 тисяч гривень. Та тільки долатали проблемну ділянку, потекло в іншому місті. Шкільні керманичі, мовляв, постійно просять через профільний департамент про капремонт. Однак за 3 роки результатів жодних. На сьогодні я дивлюсь проект бюджету розвитку. По нашій школі буде реконструкція і ремонт будівлі, а от на ремонт даху, хоча ми зверталися вже на протязі 2 років, чомусь не включено. У департаменті ж кажуть, цьогоріч подавали владцям ремонтну пропозицію на 800 тисяч. Чому тої немає в бюджеті розвитку, не розуміють і самі. Школі ж радять використати ті 300 тисяч, які щорічно спрямовують школам на господарські потреби, хоча б для ремонту поточного. І ці кошти вони можуть використовуватися як на придбання, так і на ремонти, і на інші нагальні потреби школи, на розсуд адміністрації школи. Ця проблема, мабуть, не була такою нагальною, раз ці кошти не використовувалися саме на ремонт покрівлі. Уже згаданий бюджет розвитку Черкас, у який і мали внести пропозицію на ремонт шкільного даху, депутати досі не ухвалили. За нього планують сісти лише прийдешнього тижня. У школі сподіваються, що департамент повторно звернеться до владців із цією пропозицією. Із острахом чекають прогнозованих морозів, адже ті можуть розірвати промоклий дах і стелю. Олена Фасенко, Віка, новини.